У Болгарії також масові протести. У Софії з вимогою відставки уряду на вулиці вийшли понад 10 тисяч людей. Демонстранти збираються біля будівлі уряду уже третій тиждень поспіль. Приводом до початку виступів стало призначення Деляна Паєвського главою Державної служби національної безпеки. Відомий медіамагнат, депутат від партії, що представляє турецьку етнічну меншину і не має досвіду роботи у спецслужбах. Саме це і обурило болгар. І попри те, що парламент уже прийняв його відставку, протести не стихають. Кабінет міністрів отримав повноваження менше місяця тому і зараз просить у громадян трохи часу і довіри, щоб навести лад в Україні.